Президент Сполучених Штатів Барак Обама виступив за необхідність збереження санкцій проти Росії. Про це він сказав на зустрічі з прем'єром Ірландії, на якій, зокрема, обговорювали ситуацію в Україні. Тим часом у Вашингтоні пройшла спеціальна сесія ОБСЄ, на якій були присутні посли Росії та України у Сполучених Штатах. It's a myth. Це міф, який породили у Кремлі, і Кремль постійно використовує його, аби створити проблеми для України. Незалежна Україна, демократична Україна – це зовсім не те, чого хочуть у Кремлі. Тим часом командувач американськими сухопутними військами у Європі Бен Ходжес заявив, що вже у квітні Сполучені Штати мають намір почати тренувати бійців Національної гвардії України.